Андрій Очинаш, командир екіпажу безпілотних апаратів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України долучається до нас. Вітаємо. Доброго дня, студія. Доброго дня, телеглядачі. Бахмутський, або зараз, як його називають, Краматорський напрямок, досі нині пріоритетний для ворога, тому туди постійно спрямовуються нові сили. Про десантників та спецуру говорять військові, які там нині воюють. В чому ви відчуваєте вишкіл ворога, якщо відчуваєте, і забезпечення? Наразі наша бригада працює на 4 напрямках, відповідно, нам є з чим порівняти. Ворог достатньо підготовлений, ворог дійсно в багатьох випадках показує високий рівень навичок військових. Ось, тим не менше, як бачимо, їм це особливо не сильно допомагає. Наприклад, нещодавно позиції наших підрозділів бригади «Рубіж», яка стоїть на Лиманському напрямку, штурмували вороги. В кінцевому результаті вони отримали, точніше навіть не так, ми отримали близько 19 полонених, десь до сотні, а може навіть більше 200 росіян, і я навіть не уявляю, скільки пораненими, палену техніку. Тому, знову ж таки, будь-які їхні штурми на тій лінії фронту, де оборону тримає бригада «Рубіж», їм ніякого успіху не дали. Щодо дронів, адже ми часто чуємо таку тезу, знаєте, що на лінії зіткнення відбувається справжня війна дронів. Чи відчуваєте ви, що справді у ворога якось їх побільшало, поменшало, що ми, можливо, десь в чомусь превалюємо, тим паче, що є інформація, як у нас, наприклад, від наших урядовців, що ми збільшуємо кількість виробництва там в десятки разів, але так само і дрони російські, вони вже пронумеровані, тобто йдеться про серійне виробництво. Які ваші спостереження? Дрони у ворога вже давно є у серійному виробництві, особливо ті, що стосуються FPV. Власне, дефіцита дронів FPV у ворога немає, не було, і я сумніваюся, що буде, через те, що поблизу у них є Китай, який дає їм, ну, відверто, мільйонні просто, не знаю, як правильно сказати, мільйонні деталі для того, щоб вони могли виготовляти спокійно свої коптери. Ось, власне, для нас це велика проблема, тому що величезна кількість цих деталей йде, власне, з Китаю. І Китай, як відомо, є близьким партнером Російської Федерації. Щодо українських безпілотних авіаційних комплексів, ми бачимо, що дальні коптери дальнього типу пролітають на 1300-1400 кілометрів. Ми розвиваємося в цьому напрямку максимально швидко. І Сили оборони України показують надзвичайно хороший результат. Як відомо, сьогодні вночі вони знищили 2 НПЗ, нафтопереробні заводи, і порти, важливі порти Російської Федерації. Тому це ознака того, що ми теж максимально швидко розвиваємося. Але щодо дефіциту безпілотних авіаційних комплексів в Росії, мені здається, наразі, в цей момент, це виглядає як щось неможливе. Тому що поки Китай буде надавати їм комплектуючі, в них їх буде безлімітна кількість. Так, Путін цими днями зустрічається з Сі Цзіньпіном, можливо, саме ці теми й обговорює. Будемо сподіватися, все ж таки, що Західний світ, США і ЄС дотиснуть, власне, Китай, щоб він не допомагав аж надто Російській Федерації. Дякую вам за те, що робите. Андрій Очинаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України.